Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, чому в Ubisoft все погано, як FIFA закрила двері перед російськими фанатами і ще декілька цікавої інформації в ігровій індустрії. Приємного перегляду. Ubisoft скасувала 4 проекти і перенесла гру Avatar Frontiers of Pandora щонайменше до кінця 2023 року. Про це стало відомо знову фінансового звіту компанії з перший квартал цього року. У ньому ж йдеться про падіння прибутків Ubisoft. За перший квартал 2022 компанія заробила на майже 10% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Продажі цього року сягнули 318 мільйонів євро, а торік були 353. Як ми розуміємо, справи кепські. Гру з Аватаром компанія хотіла випустити до кінця року. Також компанія перенесла ще одну неанонсовану преміум гру, яку хотіла випустити цього року. Імовірно, йдеться про Project Rift, доповнення до Assassin's Creed Valhalla, що перетворилося на окрему гру. Серед скасованих проєктів Splinter Cell VR, умовно безкоштовний Battle Royale Host Recon Frontline та дві ще не анонсовані гри. Генеральний директор компанії Yves Guillemot заявив, що їм доведеться скоротити витрати і зосередитись на найнеобхіднішому, поки компанія шукає свій наступний хід. Дуже цікаво, чи вийде в них знайти новий хід, коли останні ігри, м'яко кажучи, не сильно вражають. Цього року Ubisoft готується випустити гру про піратів Skull and Bones та Mario + Rabbids Spark of Hope. У вересні Ubisoft розповість детальніше про майбутнє Assassin's Creed. Також компанія підписала ліцензійну угоду, пов'язану з мобільними проектором за однією з великої франшиз видавництва, однак подробиць щодо цього поки немає. EA Sports не додаватиме збірну Росії чи російські клуби в майбутню гру FIFA 23. Про це повідомляє видання Eurogamer, яке отримало підтвердження від Electronic Arts. EA Sports солідарна з українським народом і, як і багато голосів у світі футболу, закликає до миру та припинення вторгнення в Україну. Йдеться в заяві. Реліз FIFA 23 запланований на 30 вересня цього року. Гра вийде на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series, Xbox One, Stadia і ПК. Це буде остання частина з назвою FIFA. Майбутні ігри виходитимуть під брендом EA Sport PC. У березні EA оголосила, що припинить усі продажі ігор і контенту, включно з пакетами віртуальної валюти в Росії та Білорусі, поки триває війна. Після цього компанія видалила російські та білоруські команди зі своїх кіберспортивних ліг. Дуже цікаві заяві, навіть очікувані, але складно сказати, що це якось допоможе українському народу, але як не крути, фанатам гри трішечки попортить їх настрій. Далі, Microsoft виклала звіт за четвертий фінансовий квартал 2022 року, а саме, доходи від ігор зменшились на 7%, доходи від контенту та послуг зменшились на 6%, дохід від продажу заліза зменшився на 11%. Кількість підписників в цей же час зростає, а саме Xbox Game Pass. Сатія Наделла, окрім того, підкреслив значні успіхи Xbox. 4 мільйони гравців зіграли Fortnite за допомогою хмарних сервісів, через яких 1 мільйон нових гравців. Xbox Series показує рекордні продажі за фінансовий рік і за всю історію, що є не дивно. Адже зараз, як не крути, Xbox легше знайти і купити. Це, звісно, непогані показники, але треба якось додати круті тайтли в Game Pass, адже Sony трішечки, як на мене, вийшли вперед зі своєю підпискою. Свою думку пишіть в коментарях. Розробники Lore Champions зробили заяву, в якій сказали, що гру не планують закривати, а навпаки ще активніше її підтримувати. Перш ніж випустити новий сезон, розробники хочуть вирішити деякі проблеми гри, про які просять гравці. Мені цікаво, чи є люди, які пограли в цю гру і далі грають. Мені здалося, що гра не знайшла великої маси фанатів, але розробники кажуть зовсім зворотні і обіцяють нам ще більшого різного контенту. Ну що ж, побачимо. І наостанок, ремейк Star Wars Knights of the Old Republic відкладено на невизначений термін. Це говорить Джейсон Шрайер. Через кілька тижнів після показу 30 червня демки партнерам з Lucasfilm та Sony в Aspyr Media раптово звільнили арт-директора та дизайн-директора, а команді повідомили, що проект призупинено, оскільки не ясно, що буде далі. Old Republic мала бути однією з перших консольних ігор Star Wars, випущених на Electronic Arts, що володіла ексклюзивними правами на ліцензії. Угода з EA закінчується в 2023 році, що відкриває двері для нових ігор Star Wars від нових команд, таких як Aspyr, Ubisoft і Quantic Dream. Для фанатів як фільмів, так і ігор Star Wars це не дуже приємна новина, але будемо надіятися, що дуже скоро нам покажуть новий матеріал, який порадить всіх фанатів. На сьогодні все. Якщо тобі сподобалось, підписуйся на канал, тисяй на вподобайку і залишай свої поради, як зробити краще контент. І до зустрічі!